скоріш за все, буде використаний саме зарин або його аналоги. Це найефективніша і найтоксичніша саме хімічна зброя, яка уражає нервову систему. Тобто зарин – це що? Це рідина без кольору, без запаху, яка уражає наш організм при потраплянні як на шкіру, так і при вдиханні її випарів. І, як показав досвід Сирії, саме головна, найголовніша проблема хімічної атаки – це розпізнати, власне, хімічну атаку. Адже не буде оцих, як ви бачили, може, з фоток Першої світової, ці клуби диму, там всі у цих протогазах там біжать. Ні. Тому що, як я казав, що це речовина, рідина без кольору, без запаху. І, на жаль, в Сирії більшість людей, вони дізнавалися про те, що почалася хімічна атака, вже коли у них виявлялися симптоми ураження. Саме тому я підготував декілька критеріїв, за якими можна розпізнати хімічну атаку. І перший критерій – це, власне, сигнал хімічної тривоги. Як ми чуємо сирену повітряної тривоги, так само ми почуємо і хімічні. Це трохи відрізняється, тобто це один довгий гудок, один короткий. Але треба не забувати, що сигнал хімічної тривоги дадуть тоді, коли ідентифікують цю хімічну загрозу. Тобто, коли працівники ДСНС або військові за допомогою газоаналізатора проаналізують цю речовину і дізнаються, що це була хімічна атака. Пане Глібе, давайте тут підкреслимо. Тобто, люди почують сигнал тривоги про хімічну атаку вже коли вона буде здійснена по факту. Я правильно розумію? Звісно, звісно. Чому? Тому що, ну, хіба що розвідка дуже-дуже добре спрацює, і ми точно будемо знати, що ось зараз буде хімічна атака. Але може якийсь час пройти до того, як її оголосять. Тому треба звертати на інші фактори, які саме передують цій хімічній загрозі. По-перше, це власне атака, тому що як доставляється хімічна речовина? Це або бомби хімічні, або хімічні снаряди, або ракети для залпових систем вогню, таких як там Град, Смерч. Вони можуть нести саме хімічну зброю. Але на відміну від звичайних снарядів і ракет, які вибухають, і їх головна задача – це сильний вибух, щоб зруйнувати будівлю, вбити людей, так? Ці хімічні боєприпаси вибухають тихіше набагато. І вони не наносять значних руйнувань, вони навіть асфальт не пошкоджують сильно. Але вони вибухають для того, щоб розбризкати якомога сильніше цей зарин у вигляді аерозолю. Тому слабкі, глухі вибухи при обстрілі може бути свідченням саме застосування хімічної зброї. Оцей момент теж треба пам'ятати. Третій фактор – це масова, одночасна масова загибель дрібних тварин і птахів. Тому що ці дрібні тварини, а комах, наприклад, так? Ці дрібні тварини, вони мають малу масу тіла, а отже, помруть першими від атаки. На це треба звертати увагу, це може бути яким першим фактором. Ну і, на жаль, останній фактор – це масовий, одночасний вияв симптомів отруєння нервово-паралітичними речовинами у людей, на жаль. Але про це треба знати. Які це симптоми? Це, по-перше, міоз, це звуження зіниць. Це є основним і найпершим симптомом при вдиханні випарів зарину. По-друге, це сіпання м'язів в тих ділянках, де потрапила навіть найдрібніша краплинка цієї отруюючої речовини. Це два основних симптоми, які зразу як швидше виявляються. По-третє, це загальна слабкість, млявість. Потім може бути нудота, блювота. А, ще важливий симптом – це сльозотеча, слиновиділення, неконтрольоване і масивне, течія з носу. Це при таких перших ураженнях. Якщо ураження серйозне, то це втрата свідомості, судоми, зупинка дихання і смерть. Тому про ці симптоми треба знати. Якщо ви бачите масовий вияв цих симптомів, це свідчення хімічної атаки. Які елементарні правила виживання, ну, бодай кілька, якщо ви можете назвати. Що правильно, як правильно підготуватися? Що я скажу на рахунок медикаментів, там може радити тільки лікар, тому що антидоти до цих речовин теж можуть вбити. Це перший фактор.
По-друге, протигаз дійсно допоможе, якщо він є. Якщо ви зразу розпізнали хімічну атаку, зразу вдягнули, це збільшить ваші шанси на виживання в рази. Тому що протигаз дуже добре захищає від надходження отруйної речовини з повітря. Це важливо. Але треба пам'ятати взагалі про ті фактори, які навіть, от якщо у вас не стала десь хімічна загроза, допоможуть вам вижити. По-перше, саме гірше, що може статися під час хімічної атаки, ви опинилися без засобів захисту на відкритій території. Тому що якщо на вас потрапить цей аерозоль, шансів у вас не дуже багато буде. Тому, коли ви чуєте сигнал хімічної тривоги, чи просто сигнал повітряної тривоги, краще куди йти? В сховище. Тобто найкраще, якщо це стаціонарне, саме повноцінне бомбосховище, яке обладнане герметичними дверима, там фільтрацією повітря, чи там, наприклад, це метро, гарний варіант. Але навіть якщо такого сховища немає, при сигналі хімічної тривоги гарним порятунком може бути навіть ваша квартира, якщо особливо вона обладнана металопластиковими вікнами. І бажано, дуже класно, якщо ця квартира буде на верхніх поверхах. Чому? Тому що випари з арени, вони важчі за повітря, і вони будуть стелитися над землею. Тому саме головне – це бути в сховищі, якщо у вас застала хімічна атака. Так? По-другий момент, якщо ви повертаєте, вас застала хімічна атака на вулиці, і ви повертаєтеся в будинок, наприклад, чи в сховище, що треба зробити? Залишити верхній одяг, в якому ви були, за межами сховища. Це верхній одяг, це все, що контактувало з атмосферою, і взуття. Чому? Тому що вони можуть бути заражені найдрібнішими частинками цього аерозолю. Це дуже важливо. Ще важливий момент. Сховище або квартиру треба дуже гарно герметизувати, щоб унеможливити проникнення випарів зарину з вулиці. Це означає, що треба закрити щільно вікна, двері, закрити вентиляційні отвори, заклеїти всі щілини. Тобто це дуже важливо. Що ще? Важливий момент. Треба увімкнути засоби зв'язку. Це телевізор, радіо, там різні інтернет-канали. І слідкувати за розпорядженнями ДСНС про подальші ваші дії та евакуацію, можливо. Тобто там буде інформація про зони ураження, що діяти, куди, кому йти і як. Це важливо. Ну і не забудьте попередити ваших близьких та знайомих. Такий момент, якщо у вас застала хімічна атака не біля сховища, не біля вашого дому, що діяти? В будь-якому разі залишатися на відкритій місцевості гірше, ніж зайти в будь-яке приміщення. Тому якщо ви зайдете в будь-яке приміщення, яке буде найгерметичнішим, це все одно буде краще, ніж залишатися просто на повітрі. Ну і якщо ви в автомобілі, то треба, звісно, з піднятими вікнами, без кондиціонеру, якомога швидше спробувати покинути зони ураження. Бажано, звісно, перпендикулярно вітру, але так, як вже вдасться.